ми не можемо залишатися осторонь та спостерігати, як окремі політики, котрі десятиліттями співпрацьовували з Росією, працювали в її інтересах спільно з визнаним та засудженим українським судом, зрадником і колаборантом Віктором Медведчуком, намагаються використати тиск на угорську спільноту на Закарпатті. Ми, представники угорської національної спільноти, які проживають на території Закарпаття, є громадянами України, невід'ємними, інтегрованими та органічними членами українського суспільства. Ми рішуче засуджуємо порушення законів та Конституції України, прояви ксенофобії і політичного тиску щодо спільноти з боку народного депутата України Віктора Балоги та його підконтрольних структур і чиновників.